Вдруге за місяць в Ужгороді горів офіс Товариства угорської культури «Закарпаття». Близько третьої ночі в приміщенні стався вибух. Одна з кімнат на першому поверсі вигоріла вщент, ще одна пошкоджена частково. Ніхто не травмувався. Причини вибуху поліція та рятувальники поки що не називають. Нагадаємо, 4 лютого у цю ж будівлю кинули пляшку із запалювальною сумішю. Минулого тижня в СБУ заявили, що встановили особу замовника підпалу. Це громадянин Росії. Виконавці злочину, за версією слідства, двоє поляків. Наразі нікого з них не затримали.